Ваша дитина проявляє талант, який вам здається просто дитячою забавкою. А можливо, це хобі переросте згодом у справу усього життя. Саме так в родині, яка сьогодні завітала до мене у гості, а почалося все з листа бабусі. Зустрічаємо родину Павлющенко! Ярослав Павлющенко – 12-річний кулінар з Одеси. Любов до кулінарії почала прививати хлопцеві бабуся Клавдія Федосіївна. Її караваї прикрашають весільні рушники, а фірмові пироги полюбляють всі односельчани. Після перегляду шоу «Мастер-шеф» і «Все буде добре» Ярослав разом з бабусею готували страви улюблених учасників програм. Але готування страв – не єдиний козир Ярослава. Презентація – ось родзинка, якою юний кулінар любить дивувати рідних та друзів. Та на цьому хлопець не зупиняється. Він вдосконалює свою майстерність і одного дня мріє відкрити власний ресторан. Отже, поки Ярослав тут трішечки на нашій кухні звикає, я з бабусею хочу поговорити. Клавдія, це ж саме ви написали нам листа, що хочете зробити все для здійснення мрії свого онука, так? Да. Любите його? Люблю. Коли оце він почав проявляти схильність до приготування страв? Ну, коли вийшли передачі «Мастер-шеф», ми дуже спілкувалися з ним за счет цього, переговорювали по телефонах постійно. Угу. Я бачив, що він влічений цим. Так, я знаю, що ви навіть захотіли, щоб Ярослав взяв участь у дитячому «Мастер-шефі», так? Я постійно говорю, хоча б один внук попав на телевізор. А скільки у вас усього внуків? Два внука. Уже половина на телебаченні. Але я знаю, що хтось у родині трішки пручався і так вважається несерйозним захопленням, так, тато? Олександр, скажіть, будь ласка, чому ви вважаєте, що це не може бути справою на все життя для Ярослава? Поскольку ми живемо в морському місті, я би хотів, щоб він отчасти став моряком. А тобі подобається така мрія? Є в тебе? Зв'язати життя не з морем? Не дуже. А ви, Олександре, сам моряк? Ні. Тобто батько хоче свої мрії здійснити за допомогою сина. А що скаже мама? Ви згодні з чоловіком чи з бабусею? Когда Ярослав начал увлекаться мастер-шефом, они с бабушкой начали вот постоянно об этом разговаривать, за кого болеют, кто как готовил. И он начал дома готовить нам какие-то сюрпризы. Мы куда-то, например, идем, приходим, он что-то приготовил и нам предоставил. Вот, я приготовил. Мы этому обрадовались. Так. Когда у него спрашиваешь, Ярослав, а кем бы ты хотел стать? Он говорит, все, я хочу вырасти и открыть свой ресторан. Я, наверное, вижу, что Ярослав больше творческий. Ага. Папа считает, что мужчина должен обеспечивать семью, зарабатывать. А бабуся згодна на все, тільки б він був на телебаченні, правильно? Да. От такі різні точки зору у родині. Що ти сам думаєш? Ну, я люблю презентувати, там, готувати. Ну, мені це все дуже подобається. Тобто не лише приготувати смачно, а ще й подати красиво, з презентацією зробити, да, так? До речі, це дуже прекрасно, бо перед Новим роком думають усі не просто як приготувати смачну новорічну страву, а ще як і красиво подати на стіл. От давайте саме це і перевіримо. Це буде справжній іспит для Ярослава. Ти можеш довести татові, бабусі і матусі, усій родині, що ти дійсно не лише просто тобі подобається, а ти дійсно майстер у тому, чим займаєшся. Готовий? Так. А якщо б ти хотів зустрітися зі своїм кумиром, хто б це був? Хто-то з «Мастер-шеф». Так. Як приємно, що сьогодні у нас така людина є. Іди до мене, друже. Привітайся з Ярославом, будь ласка. Олег. О, одразу! Привіт, добрий день, добрий день, добрий день. Привіт, привіт, привіт. Ярослав. Привіт. А мене Олег звати. Мені казали, такий хлопчина тут якийсь прийшов, що дуже хоче стати кухарем. Да. Буде щось готувати, так я розумію, да? Да. Так, з того, що є під рукою, розумієш? Ну я не буду заважати, я піду присяду. Давай, собі, отам, да? Присядь, відпочивай трішки. Сьогодні ти продемонструєш свій талант. У нас це буде салатик і соус, точно? Да. Ти з чого почнеш? Спочатку треба помити руки. Давай. Для дитячої шкіри зазвичай радять використовувати дитяче мило, яке не містить барвників та дбайливо очищує шкіру дитини, зберігаючи її природний водний баланс. Давайте соус, а я салат. Для соусу нам понадобиться помідор. Я його поріжу на мілкі кубики. Тримай впевненіше ножа. Ніж – це найкращий друг кухара. Приходиш на кухню, там тобі ніхто не допоможе, а він – це основний девайс на кухні, який допоможе. Тому взяв його в руки і пішов кубиком. Давай, давай, давай.
Я сейчас включаю плиту. Бабуся пам'ятає, яку першу страву приготував онук? І скільки йому тоді було рочків, Клавдія? 10. І що це було? Він за мною пірошки. Допомагав пірошки готувати? Так. Насипаю помідори в сковородку. Скажи, як у школі ставляться до твого захоплення? Мої найкращі друзі тільки знають усе. А чого? Я не знаю, я не хочу як-то всім розповідати. А як же ти відкриєш свій ресторан? А хто ж туди буде ходити, якщо ти не хочеш нікому розповідати? Коли відкрию, то все узнають, всім розкажу. Так, а тим часом, що ми робимо? Салат. Листя салату беремо. Підготовані майже листя салату. Тепер сюди додаємо перець. Ти скільки презентацій приготуєш? 2. До речі, що у вас готують на Новий рік зазвичай у родині? Звичайні домашні страви. Олів'є, шуба, холодець і все таке інше. Але Ярослав сказав, давайте щось приготуємо цікаве. Ну, наприклад, рибу запечем, шоколадні сфери на десерт. Ну, а тепер ми думаємо, що цей Новий рік ми вже просто таки обов'язані будемо. От, приготовить уже новий праздничний стол. Принаймні тому, що Ярослав усій країні показує, як це можна презентувати. Наступний крок? Для соусу беремо сливки і виливаємо приблизно половинку. Mm-hmm. Забираю в тебе помідорчики. Да. І теж додаю у салатик. Беремо желатин і розігріваємо його. Добре. А тим часом у нас є основний інгредієнт для салату. Це мариновані крабові палички. Розтопився? Да. Так. І викладаємо у мисочку. За смаком додаємо перчик і ложку соусу. Тут майже все готово. Як там соус? Зараз я переб'ю помідори зі сливками в блендері і потім додаю желатин. Мені подобається поєднання, до речі, вершків та помідорів. Вперед! Перебиваем это все в блендере. Теперь достаем и добавляем сюда желатин. Як тобі рецепт соусу? Хороший соус, але якщо ти візьмеш зараз з девайсу, саме з комбайна, з блендера, перекладеш в тацю, ти краще будеш бачити і тобі краще потім буде працювати. Супер, консистенція доволі густа, але ми ще додаємо желатин. Це, напевно, для того, щоб зробити таку презентацію, як ти хочеш, правильно? Бачите, ми приготували, ну, за 5 хвилин, ну, 10, може. Потім починається найголовніше – презентація, так? Тепер я вилью от этот соус в бокал. Бокал я держу під углом. Тепер я положу в холодильник, щоб воно замерзло. Я тобі допоможу, Ярослав. Будь ласка. Отакий от секрет. Скільки часу буде застигати? 10-15 хвилин. Угу. Келих для однієї презентації, а якою буде друга? Корзинка із сира. Нарізаю його полосочками. Десь 2 сантиметри. 2-3 сантиметри. Ага. Сир ми можемо брати будь-який, за смаком. Так, отаких смужок нарізали і далі. Беремо велику тарілку і на неї викладаємо полосочки. Полосочки я кладу возле друг друга вертикально. Починаємо формувати кошик. Беру полосочку і переплітаю. По черзі. Одна зверху, друга знизу, вертикальна смужка. Зразу так дивлюся і згадав, що я робив стунця із гарбузи. Ага. І так, і це прямо ж ностальгія така зразу за майстер-шефом заскучив. Ще секундочка і готово! Це лише перша частина, так я розумію. Тепер же ж нам треба поєднати салат і корзин. Цей кошик, так? Да. Зараз починається мистецтво. Спочатку викладаємо салат на тарілку. Так, будь ласочка. Таким чином, щоб воно співпало з розміром нашого кошика, правильно? Так. Да. Такий буде сюрприз. Тепер, мені здається, доволі складний момент. Оце ж треба якось перенести, так? Ми візьмемо 2 ножа. О, давай, ще тут у мене є. І... Ой, клас. От так. Справжній майстер може це зробити і самотужки. Ну, а я трішки примазалася, як то кажуть. Тепер формуємо корзинку, обрізаємо от ці края. Вже на тарілці, бачите, щоб відповідало розміру. З оставшого сира зробимо ручку. Я прибираю, щоб робити ручку, а ми щось ще робимо. Корзинка у нас буде з розочками. Така цікава. Олександре, а ви вмієте готувати щось? Что-то умеем. Яка ваша фірмова страва?
жареная картошка. Універсальна фірмова страва усіх чоловіків. Серединка. От так і формуємо троянду. Схоже, до речі, на печиво таке смачне, моя бабуся робила. Та трояндочка така для нашого сирного кошику. Тепер ми вмакнемо наші розочки в паприку. А, як справжні тепер. Розквіт салатик, кошик. Браво, краса! Достаємо соус із холодильника. Так, він вже має застигнути. Ну як? Застила. Тепер в этот бокал накладываем наш салат. Ще одна презентація тієї ж самої страви. Найголовніше, що скаже Олег Ковальчук? Бо Ярослав дуже хоче, щоб учаснику проєкту «Мастер-шеф» сподобалися його презентації. Простий рецепт, але яка красива презентація. Олеже, йди сюди до нас. Іду. Ви знаєте, я ось зразу дивлюся і хочу сказати, що загалом в ресторані працювати можеш. Скажу по поводу презентації, це просто бомба. Як я кажу, бомба-ракета, красавчик. Браво! Від мене побажаю тобі, бачивши сьогодні твою роботу, більше впевненості. Хочеш на мастер-шеф, ти должен сказати, я знаю, як різати цю капусту. Я знаю, як цей сир складати. Що скажуть батьки, Олександре, вам подобається? Нравится, дуже нравится. Красиво зробив. Пишаєтеся? А бабуся задоволена? Не то слово. О, чекаємо на другого внука, правильно? Тут же ж незвичний соус, він як желе, розумієте? Будь-якій людині потрібна освіта. Я закінчив колись інститут економіста. Але сам той розвиток, сам твій талант всередині, який є, якщо ти знаєш, що він тебе є, відкривай його, шукай таких, як я, таких, як Надя. Ти повинен вчитися. А батькам, скажу установу, я не знаю, ким ви працюєте. Якщо ви бачите, що ваша дитина хоче, розвивайте, не закривайте цей талант. Подивіться, це мистецтво. Ми заходимо в ресторан, ми очима їмо. У мене подарунок для тебе є. Бо бабуся в листі написала, що є маленька мрія, бажання про одну річ, без якої от справжня презентація «Сюрприз» неможлива. І ми з Олешкою поміркували, і вирішив наш кулінарний герой зробити подарунок. Побіг, побіг. Давай! Я побіг, побіг, побіг. Клаше! Знаєш, що це? Да. Ману, давай спробуємо. Встав сюди. Диви, як це буде круто. О. І вже таємниця, правда? Ось я хочу тобі подарувати такий чудовий девайс, щоб Спасибо. Ти дивував своїх вдома і гостей. Спасибо. Коли ви робите покупки, дуже важливо мати змогу зробити це швидко і з оптимальною ціною. На сучасному маркетплейсі можна знайти великий асортимент кулінарного інвентарю. Навіть такі клаше. Прекрасно! Я дуже рада, що ви усією родиною завітали до мене у гості. До речі, сьогодні будуть ще сюрпризи від Олега. Правильно, Олешка? Ще будуть. Так, ще так. Будуть сьогодні сюрпризи. Я маю на увазі нашу домовленість. Наші зіркові татусі цього тижня, як ви знаєте, теж здійснюють мрію своїх дітлахів. Вони роблять ті костюми, які діточки замовили. А я не роблю. А я от з ним іду, і він мене обирає будь-який. Тому я Знаєш, не хочу це. Я тратити. Розумію, що зараз відбувається. Ти хочеш бути ким? Правильно, Снігуронькою. Той зіркових батьків, хто не виконує умови нашого змагання, з'являється у мене у гостях у костюмі Снігуроньки. Ура! У мене немає його. У мене є. Дочекайтеся, і ви побачите цього велетня кулінара у костюмі Снігуроньки. Ой, це справжній Новий рік наближається.